17 грудня у актовій залі Славутицького ліцею відбулась досить цікава та неординарна лекція для славутицьких підлітків «Правда про наркотики». Захід було організовано управлінням освіти і науки Славутицької міської ради за підтримки міського голови Юрія Фомічева в рамках реалізації освітнього проєкту «Ми обираємо життя без наркотиків». Лекцію провела президент громадської організації «Нарконон» Марина Грибанова. Вона відома широкому загалу людей, її лекції в соціальних мережах мають шалену популярність. Вона легко та доступно веде мову про наркоманію, одну з найголовніших проблем сучасної молоді. Це своєрідне щеплення для підростання дачого покоління від залежностей та шкідливих звичок. Лекція Марини Грибанової ухвалена Міністерством освіти України. На її рахунку більше 3,5 тисяч лекцій в різних країнах світу, а також вони транслювалися на 28 телеканалах. Жартома пані Марина назвала свою лекцію стендапом, адже так влучно, просто і зрозуміло та з гумором вона говорить про складні речі. В її промові були присутні приклади життя, розіграні театральні етюди, вона ставила незручні запитання аудиторії та дотримувалась манер живого спілкування у супроводі скрайбінгу на фліпчарті. Кожен з вас хоча б раз бачив чоловіка, який випив 50 грам водки. Якщо чоловік випив 50 грам водки, скажіть мені, будь ласка, він падає під стіл і становиться чуть-чуть активніше? Чуть-чуть активніше. Слухаємо ще раз, тільки з водкою. Внимание! 50 грам водки пішло внутрь разом. О, Господи, эти штуки нет в природе в организме, какая гадость. Каю команду сердцу, стучи быстрее, гони. Сердце начинает стучать быстрее, кровь быстрее бегает по телу, чтобы выгнать вот это вот, да? Глазки близкие, от щечки розовые, а человек при этом думает, 50 грамм хорошо? А что лучше? Он добавляет еще 50. 50 еще пошло, разум. Что-то больной какой-то. Я 15 минут разогреваю, терзаю это тело, чтобы выбросить эти 50 грамм. Он еще добавил. Ладно, ускорим. Команду сердцу. Стучи еще быстрее. Сердце еще больше стучит. Кровь еще быстрее бегает по телу. Тело еще больше греется. Команда телу танцуй. Команда телу песни ори. Ну, чтобы греть. Тело двигается, двигается, двигается. А человек думает, 100 грамм хорошо. А 150 еще лучше, он добавляет еще 50. Теперь следующая штука. Туда пошло еще 50. Сейчас маленькая задача по физике, простая, девочки, не бойтесь, я тоже физику не сильно в школе понимала. Значит, смотрите, вот тут нарисую, чтобы не мешать другому. Значит, вот такая была температура тела. Человек выпил 50 грамм, тело нагрелось. Выпил 50 грамм, тело нагрелось. Выпил 50 грамм. Разум, как идеальный компьютер, высчитывает. Если с такой скоростью разогревать вот это количество килограммов мяса, на вот это количество градусов, то через вот это количество времени получится шашлык. Греть нельзя. И поэтому разум дает команду телу, замедляйся. И если вы наблюдали процесс, то вы видели, что через некоторое время тело начинает потихоньку замедляться. Вероятно, вы видели, что замедленное тело продолжает дальше пить. А теперь простой детский вопрос. Скажите, если замедленное тело продолжает дальше пить, что с телом может случиться? Тело – это отличное определение. Оно отключается мордой в салат. Почему тело здесь включается, объясняю. Смотрите, разум давал команду – грей, двигайся быстрее. Человек продолжал. Разум высчитывает, что грей дальше нельзя, босхорит. Поэтому замедляет, давал команду замедляйся, человек продолжал. Разум высчитывает, если хотя бы еще 50 грамм добавить, будет совсем печальная история, особенно для родственников. То есть вот тут человек просто промирает, поэтому в этот момент дается команда, лежи, дебил. И все, и он больше не может поднять, налить и выпить, все. Вот эта схема, раз, два, три, по которой работают все я. Гучними оплесками подякували слухачі спікеру Марині Грибановій, подарували квіти та виявили бажання зустрітися ще. І воно не дивно, бо в світі існує багато способів роботи серед підлітків. Але є один, який точно не залишає байдужим жодної розсудливої людини. Це особлива лекція. Саме цей спосіб обрала і використовує одна з кращих антинаркотичних лекторів світу Марина Грибанова.